Всем привет! Мы добрались до запису гитар. І зараз ми будемо обирати інструмент, на якому буде записана більшість партій на альбом. Перший варіант – це американський мюзикмен, ольховий з пасивними датчиками Бімарди. Другий варіант – це японський красняковий капорізен з активними датчиками EMG. Коротше, що ми зробимо? Ми включимося в бошку, прогоним один і той самий ріф на одній гітарі, потім наролимо звук під іншу гітару, прогоним той самий ріф на другій гітарі. Сядемо тут, послухаємо і зробимо висновок. А ти ставиш зазвичай on axis чи off axis? Above the axis. Те, що думали, що найлегше, записуємо найдовше. Через те, що готували нові пісні, а старі навіть забули повторити. Так, будеш умнічати? І в нас черговий день запису гітар. Ми вже змінили струнки. І скоро будемо починати. Тюнерочек. Шумодавчик, релочка и DirectBox, чтобы записывать одночасно сигнал с подсилювача и тяничек. Скорее за все, что будем работать рампинг всего. Вот, и уже подкручивать звук, чтобы было вообще фирмище.